Доброго вечора. На календарі субота, 24 жовтня. В Україні передвиборчий день тиші. Інформаційники телеканалу «Миколаїв» пропонують власний об'єктивний погляд на події доби, що минає. В студії Юлія Анісімова, вітаю вас. Акценти дня сьогоднішнього у традиційному калейдоскопі. В Україні передвиборчий день тиші. В останні вихідні жовтня відзначається День автомобіліста і дорожника. З тієї нагоди у Миколаєві відкрито пам'ятник водіям. В обласному центрі завершились змагання з кінного спорту. Як відомо в усіх містах України, сьогодні, 24 жовтня, за день до місцевих виборів оголошено Днем тиші. Згідно з законом про місцеві вибори, предвиборча агітація має закінчуватись о 24 годині останньої п'ятниці перед Днем виборів. Наша знімальна група вирішила на вулицях міста перевірити, як виконується ця норма в обласному центрі. 24 жовтня напередодні виборів в країні настав так званий День тиші, коли згідно закону будь-яка агітація заборонена. І в Миколаєві ще вночі комунальники мали прибрати усі агітаційні матеріали. А ми зараз це перевіримо. За нормою закону про місцеві вибори, жодної агітації не повинно бути як під час зустрічей, передвиборчі мітинги, концерти, покази фільмів тощо, так і на білбордах та дошках оголошень. Заборонена роздача агітаційних листівок та газет, а також будь-яка передвиборча реклама в мас-медіа. Але деякі миколаївські кандидати та партії, на жаль, знехтували законом навіть у переддень виборів. Залишається відкритим питання, чи будуть вони у разі їх обрання працювати чесно і приймати законні рішення. Вдався до хитрощів. Вони сьогодні у День тиші нагадують про себе з білбордів, але завуальовано. У Миколаєві вимоги закону України про місцеві вибори посилили розпорядженням міського голови від 22 жовтня, у відповідність з яким з опівночі 23 жовтня управлінню архітектури і містобудування та адміністраціям районів доручено вжити невідкладні заходи відносно зобов'язання розповсюджувачів реклами дотримуватись вимог закону України про місцеві вибори в частині розміщення агітаційного матеріалу в місті Миколаєві. В останній день напередодні виборів до місцевих рад у комунальних служб міста роботи чимало. Справа в тому, що сьогодні, у суботу 24 жовтня, во всій країні день тиші, тобто згідно закону України заборонена повністю політична агітація. Але ж кандидати в депутати до місцевих рад не дуже прагнуть слідкувати букві закону. Всі двори, стіни будівель, навіть дерева і майже всі опори електропередач у місті досі дуже рясно заклеєні агітаційними листівками, переважно синіх та зелених кольорів. Щоб допомогти працівникам комунальних служб міста прибрати паперове сміття з вертикальних поверхань вулиць, а також допомогти зрозуміти майбутнім депутатам міської та обласної рад, що народним обранцям все ж потрібно слідкувати закону України, представники громадської організації «Батьківщина молода» влаштували суботник. Напередодні 25 жовтня наші журналісти вирішили поцікавитись, з яким настроєм городяни готуються йти на виборчі дільниці і чого очікують після волевиявлення. Та ніяких, від них безполезно щось чекати, толку нету все одно. Ну а що ви б хотіли, щоб змінилось? Змінилось? Ну для початку, хай домой нас відпустять, мабуть. Практично ніяких. Швидкі змінення не приходять. Что бы вы хотели, чтобы депутаты, депутатский корпус местный, областного городского совета поменял? Ну, хотя бы дороги для начала. Канализация, водопровод. Мало ли, тут весь город надо менять. Его не ремонтировали последние 20 лет, серьезно. После того, как перестали строить, скажем так. Ремонта здесь, по-моему, и больше-то не было, по-хорошему. При Союзе его только достраивали и тоже не ремонтировали.
чтобы разрешили индивидуальное отопление, чтобы не платить бешеные деньги за отопление улиц. Потому что это вообще бред, блин, тянуть такие магистрали, тепла в доме нету. Ну, я хотела пенсию побольше. Что мне нам дали 125 рублей? Что же это такое? И что же это пенсия? 125 рублей. Что это? Поделить напополам, даже не напополам, а на три раза. Что это получится? 60-50 рублей добавили нам. И все. А шума сколько сделали? А что за тех 50 рублей купят? Купить можно. И что еще хотят сделать? Проезд платный нам. И дадут нам по 50 рублей на год или сколько? И что? До врача не поедешь. Мало того, что таблетки такие дорогие. Служба безпеки України в Миколаївській області нагадує жителям регіону про те, що в управлінні СБУ працює гаряча лінія. За номером 490322 ви маєте змогу повідомляти про прояви терористичного або диверсійного характеру та порушення виборчого законодавства і прав громадян в ході підготовки і проведення місцевих виборів, коти відбудуться 25 жовтня. Окрім номера 490322, про правопорушення можна повідомляти за адресою вулиця Спаська, 40. Дно поглиблення розпочато. У п'ятницю, 16 жовтня, під час робочого візиту до Миколаєва президент України відвідав суднобудівно-судноремонтний завод «Нібулон» та дав старт днопоглиблювальним роботам на річці Південний Буг. Проводитимуть їх у два етапи – Миколаїв-Нова Одеса, Вознесенськ-Нова Одеса. Вартість становитиме майже 100 мільйонів гривень. Миколаївщина відроджує річкове судноплавство. Передовиком у цій справі стала компанія «Нібулон». 8 років вони домагалися дозволу на дно поглиблення Південного Бугу та збирали усі необхідні погодження. 16 жовтня, побувавши на суднобудівно-судноремонтному заводі «Нібулон», президент офіційно дав старт днопоглиблювальним роботам. Відродження України розпочинається з таких підприємств, як «Нібулон», з таких трудових колективів, з Миколаєва, як суднобудівної столиці України. Надзвичайно важливо, що в цих умовах «Нібулон» будує, інвестує, створює робочі місця, платить податки, забезпечує зростання експорту української продукції, надходження валюти в Україну, забезпечує ефективну присутність України на ринках всього світу. Ми отримали дозвіл на виконання днопоглиблювальних робіт Південного Бугу. Річка сьогодні обміліла з 3 метрів до 1,65 м. І це історична місія. Ми сьогодні презентуємо початок виконання днопоглиблювальних робіт. А вже 22 жовтня земснаряд фінського виробництва «Ватермастер Класік 4» взявся до роботи. Для управління такою машиною потрібно усього 8 працівників, які працюватимуть у дві зміни, розповів багермейстер судноплавної компанії «Нібулон» Олег Авраменко. Технологія роботи доволі проста. Согласно проекту, ми вибираємо отволовки, підготовлюємо отволовки, збираємо пульпопровод, через який ми проводимо, виходить, весь ґрунт, всю пульпу, після чого ми приєднуємо пульпопровод к земснаряду, який виїжджає на місце судового ходу, який, звісно, ми виставляємо по GPS-у, по відповідним картам, і, значить, починаємо вдоль всього, в ширину всього судового ходу продвигатися по течению ріки вниз. Насос, фреза, скажем так, розрихляє ґрунт, всасує насосом і проходить через всю пульпу і вибрасує в місці отволовки. Місця викидання мулу заздалегідь погодили з екологічними службами і місцевими мешканцями на громадських слуханнях за результатами рішень селищних та сільських рад. Усього їх має бути 19, розповіла начальник відділу охорони навколишнього середовища «Нібулону» Алла Ізмєстєва. Запевняє, ґрунт із Південного Бугу не несе шкоди довкіллю. Загалом природоохоронній складовій у днопоглиблювальному проєкті компанія «Нібулон» приділила неабияку увагу. До розробки проєкту були залучені кращі науковці галузі, передбачені компенсаційні заходи, зокрема, зариблення водоймиш та засівання місць складування ґрунтів багаторічними травами, які селяни зможуть використовувати як пасовища.
Погодження всіх державних органів в Києві – це 5 погоджень. На місцевому рівні екологічна експертиза, багаточисельні запити громадських організацій. Ну, старались бути відкритими весь цей час, враховувати всі побажання. Роботи стартували поблизу села Сапетня Ольшанського району, поряд із ним – селище Ольшанське. Його мешканці пам'ятають ще, коли річкою курсували пасажирські катери, ракети та промислові буксири. Тепер, кажуть, вона все більше заростає очеретом, для промислових суден не вистачає глибини. На воді можна побачити хіба що гумові човни та шлюпки. Переконані, що днопоглиблення виправить ситуацію. Глубини були 15 метрів, 10-12 метрів, що не скажуть зараз. Зараз є місця, де глибина 1,80 м, де не може пройти, скажімо так, ніякий судоходний транспорт. Ну і, відповідно, відсюди і тягне воно все за собою, тому що ріка дуже сильно заростає лататями, практично вже з'єднається з двох сторон ріки, тобто скоро вона вже закроється, що взагалі все заросте, заростає сильно камишами. Все из-за того, что она с каждым годом мелеет, мелеет. В былые времена речка была судоходной, люди имели возможность пользоваться речным транспортом, была развита рыбалка, можно даже сказать, зеленым туризмом это не назовешь, но люди к нам приезжали, пользовались речным транспортом, было какое-то развитие. В данный момент река потеряла свой прежний вид. И поэтому начало работ, наверное, даст какой-то толчок к развитию не только того, чем занимается предприятие, очевидно, для местности и для населения. За добу земснаряд може витягти на берег до 900 кубометрів пульпи із дна. Від Сапетні земснаряд за течією просуватиметься до Миколаєва. Далі вирушить до тієї ділянки Південного Бугу, що поблизу Вознесенська. Таким чином судноплавні умови поліпшать на трохи більше, як 31 кілометрі. Загальна ж довжина судноплавних водних шляхів складе 102 кілометри. Усі роботи обійдуться Нібулону майже у 100 мільйонів гривень. А по їх завершенні глибина суднового ходу сягне 2,9 метри. Промислові пасажирські судна знову зможуть курсувати Південним Бугом. І тоді можна буде говорити про повноцінне відродження річкового судноплавства на Миколаївщині. У миколаївських магазинах діти безперешкодно можуть придбати алкоголь та тютюн. У гонитві за копійкою продавців не цікавить вік покупця. Їх навіть не лякають кількатисячні штрафи. Напередодні осінніх канікул правоохоронці провели попереджувальний рейд торгівельними точками Заводського та Ленінського районів, аби нагадати продавцям про їх обов'язки та виявити правопорушників. Сумління торговців перевіряла і наша знімальна група. Перший район міста, який почали відпрацьовувати оперативники з сектору кримінальної міліції у справах дітей – Заводський. Мають перевірити торговельні заклади на дотримання чинного законодавства щодо заборони реалізації спиртних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Накануне канікул проверить, как соблюдаются субъектами предпринимательской деятельности законодательства в отношении продажи алкоголя и табачных изделий. Также, как выполняются правила пребывания несовершеннолетних в вечернее время до 16 лет в веселительных заведениях. Такие рейды носят профилактический характер. Перша точка – продовольчий магазин. Продавчиня, щойно угледівши відеокамеру, стіною стає в дверях і до магазину не пускає. Откройте міліція! Міліція! У нас камери, пожалуйста. Без камер. Проходи, проходи, проходи. Не розмішали, ми перевіряємо. Хто розмішав снімати? Це журналісти, вони мають право знімати. Покажіть в общественних містах, магазинах, познімаючи реалізацію. Ми просто перевіряємо. Жінка телефонує роботодавцю, хоч і каже, що неповнолітнім алкоголь не продає, та чомусь нервує. І до непрошених гостей налаштована агресивно. Та ні, тому що я працюю продавцем, я не маю права сама пропускати такі відеозйомки. В іншому кафе-барі бармен розповідає, всю серйозність проблеми пияцтва серед підлітків розуміють, тому мають свою чітку позицію, категорично. Про це і вивіска на вході попереджає. Мы соблюдаем закон, поэтому нам как бы не важно, выручка, касса или еще что-то. Мы отказываем людям, если есть сомнения. Если нет подтверждающего документа, мы все равно отказываем.
9 вечора. В одному із барів, що розташований поблизу гуртожитку, чимало студентів. Поки спілкуємось з власницею закладу, декілька хлопців намагаються непомітно вислизнути із залу. Какого года рождения? Из 7-го. Какого? 7-го или 6-го? Да. Після цих запитань хлопчина щодуху накивав п'ятами. Власниця бару обурена. Мовляв, коли йде торгівля, немає часу ще й вік з'ясовувати. Это взрослые люди, посмотрите у них. Я не могу вечером у всех спрашивать документы. До речі, в кафе не бачимо ні куточка споживача, ні ліцензії на продаж алкоголю та жодних попереджувальних знаків, бо ті начебто інтер'єр псують. А чому вона у вас в папці, не на рідному місці? Где? Скажіть мені, здесь її повісити? А где у вас? Вона у мене вот здесь. Есть? Есть. Ну, не естетично його повісити в барі на рідному місці. Ще один бар, та ж сама картина. Дозвільні документи сховані подалі від ока людського. Адміністратор запевняє, ціни на алкогольні напої у них кусаються, тож неповнолітні сюди не ходять. Але попереджувальну наліпку та пам'ятку про заборону продажу алкоголю неповнолітнім все ж таки взяв. Далі Ленінський район. На пульт 102 дзвінок від 16-річної дівчини. У торговельному закладі на проспекті Жовтневому їй продали слабоалкогольний напій. Активістка розповідає, у такий спосіб воює з недобросовісними продавцями. Я борюсь з продавцями, які продають несовершеннолетнім дітям алкогольні напитки і табачні зділи. Я зайшла в магазин, попросила алкогольний напиток, мені не спросили у мене, скільки мені років. Паспорт теж не спрашували, я організувала покупку. Але для такого форс-мажору у продавців завжди заготовлена відмовка. Посмотреть на ребенка, то ему лет 20 даже, ну никак не 18, даже не 16. Ви документи спрашували? Та ні, звісно. Для чистоти експерименту дівчина йде за пляшкою пива в інший продовольчий. Дайте чорне світло. Через декілька хвилин дівчина виходить з пивом. Провірити продавця на чесність рушаємо ми. Нібито проводимо опитування. Несовершеннолетнім ви спиртное продаєте? Ні, звісно. А ви як определяєте? Определяємо чи паспорт спрашиваємо. Якщо немає паспорта, то не продаємо. Ага, да. А якщо постійні, які вже приносили, то ми їх знаємо вже. Приносять або права показують. Понятно. Так що у нас все в порядку з цим. Жіночка, мабуть, вже й забула про дівчину, якій декілька хвилин тому продала алкоголь. Правоохоронці нагадують. А що не спросили возраст? Ну, тому що посмотрела, що виглядить взагалі хорошо. Хлопці після неї зайшли, вони молоді, взагалі, а йому 23, я йому продала. А ця дівчинка не визивала вас самі? Ні, не визивала. На реалізаторів порушників відразу ж складають адміністративні протоколи. Части 2 статьи 156 Административного кодекса Украины. Данные протоколы будут направлены на рассмотрение, под ним будет принято решение, установленное порядком закона. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу – від 50 до 200 неоподатковуваних мінімумів з конфіскацією предметів торгівлі та виручки, отриманої від продажу алкоголю. Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства щорічно відзначається в останню неділю жовтня. З 1993 року, відповідно до указу президента, в Україні почали відзначати День автомобіліста і дорожника, а не просто День водія. У Миколаєві до свята відкрили перший і поки що єдиний пам'ятний знак всім водіям. З кожним роком в країні збільшується кількість автомобілів, автобусів, тролейбусів. Автотранспортом на Україні перевозять 22% вантажів і 88% пасажирів. Небайдужі миколаївці власними силами зробили пам'ятник всім автомобілістам країни до їхнього професійного свята. Ініціатором став директор однієї з автошкіл міста, здійснивши давню мрію. Специально приобрели именно эту модель автомобиля, потому что ГАЗ-53 уже полвека как минимум находится, так сказать, на службе народохозяйственного комплекса Украины. И сейчас, как и полвека спустя, эти автомобили выполняют те же задачи. Поэтому автомобиль-ветеран занял достойное место. Федір Бортуфенко працює інструктором вже 36 років. Вже й не пам'ятає, коли вперше сів за кермо. Свою роботу дуже любить і залюбки вчить всім азам керування своїх студентів. Особливо цікаво вчити дівчат, з гумором згадує Федір. Особливо приємно працювати з дівчатами.
как говорят, да, девушки непредсказуемы, не то, что я хочу бить, просто, ну, говорится, так Бог создал. Поэтому, говорит, если женщина включила левый поворот, это не значит, что она повернет направо, она может поехать и прямо. З наступаючим святом всіх водіїв вітали гості, які були присутні на відкритті пам'ятного знаку автомобілістам. Для всіх працівників автошколи це також професійне свято, адже вони кожного дня працюють з майбутніми водіями. Тільки легких доріг, щоб все в житті у них було добре, мирне небо над головою світило їм завжди. Здоров'я, щастя і благополуччя. Хочу поздравить всех автомобилистов и дорожников со своим профессиональным праздником, пожелать удачи, здоровья, ни гвоздя, ни жезла, ну и всех благ. Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятничного вечора у галереї на Спаській 45 було доволі людно. На свою дебютну виставку городян запросив екс-тернопілянин, а нині повноправний миколаєвець Віталій Бохенок. Гостей дивували експериментальною каліграфією. Каліграфія – мистецтво красивого написання. Як правило, мінімальний набор каліграфіста складається з паперу, пера і туші. Але в даному випадку автор робіт, представлених в експозиції, використовував альтернативні інструменти. Серед них і виготовлені самостійно. Як художник, так і організатор виставки вважають каліграфію базовим інструментом для розуміння шрифтів. В Україні, в Миколаївській області про це забувають, як наслідок – відсутність шрифтової культури як такої. Поэтому мы решили познакомить людей с каллиграфией в такой доступной форме, как выставка. Свої роботи Віталій Бохенок раніше презентував глядачам у спільних з іншими майстрами експозиціях. Самостійна виставка дебютна. На цьому митець зупинятись не збирається. У планах зробити каліграфію зрозумілою, доступною усім. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві завершились обласні змагання із кінного спорту. Щороку в місті відбуваються три турніри і останній з них – осінній, найважливіший. На чемпіонаті, присвяченому закриттю сезону, абсолютно всі учасники отримують чергові розряди. Адже такі турніри – підсумок роботи спортсмена за рік. Для самих учасників ці змагання – потрійне свято. Змагання в нас проводяться приурочені основним трьом датам. Це закриття спортивного сезону 2015 року, це виявляється відкрита першість Миколаївської області. Змагання присвячені 55-річчю бази, у нас є, нам сьогодні 55, і, як обичне, наші треті змагання. Спортсмени на подібних чемпіонатах намагаються продемонструвати все, на що здатні. Тренери кажуть, що це випробування для вершників, адже для занять цим спортом людина повинна любити коней, а під час даних змагань відсіюють зайвих. Обычно у нас дети, которые не любят лошадей, здесь долго не занимаются, отсеиваются, так как только фанатично преданные дети, это бывает, как ни странно, с самого детства, занимаются здесь конным спортом. Ганна на цих змаганнях поки що не показала гарного результату. Дівчині не вдалося побороти хвилювання. Проте кидати улюблену справу через маленьку невдачу вона не стане. Я вже хожу 3 роки. Спочатку я прийшла просто покататися, а потім полюбила лошадей, тепер не можу бросити. Кінний спорт – справа серйозна, тож перш ніж відвести дитину до кіноспортивної школи, спочатку варто впевнитися, що малеча дійсно любить цих тварин. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 25 числа Україна традиційно перейде на зимовий час. О 4-й ранку стрілки годинників слід перевести на годину назад, тобто замість 4-ї ранку стане 3-я і можна буде поспати на годину довше. При проході на зимовий час варто враховувати планування поїздок. Так, «Укрзалізниця» вже відкоригувала графік руху потягів. Перехід на зимовий час запроваджують в багатьох країнах з метою більш раціонального використання світлого часу доби і економії електроенергії на освітлення. Критики переходу на зимовий або літній час говорять про негативний вплив переведення годинників на здоров'я людей і вказують на те, що економічна користь від цього не доведена. Фахівці ж у свою чергу відмічають, що впродовж декількох днів після переходу на зимовий час частіше випадки серцевих нападів, кількість нещасних випадків, ДТП, самогубств. Крім того, загострюються депресії і психічні розлади. Медики підкреслюють, що організм людини переведення годинників сприймає як переміщення в інший часовий пояс. Тому на звикання до нового режиму потрібно не менше 3 тижнів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такою насиченою на події була субота, 24 жовтня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей в ефірі і бажаю приємного недільного відпочинку. До побачення!